Що для всіх нас, українців, має показувати ці бої на Луганщині? До речі, дуже важкі бої сьогодні були. Є втрати, один загиблий, кілька людей наших поранено. Як завжди, домовленості з Росією не варті паперу, на якому вони підписані. Раз. Друге. Ота так звана дорога до миру, по якій нас тягне влада, це дорога не до миру, а до поразки. Тому що для того, щоб перемагати, треба бути сильними. А вони нам сьогодні не дають альтернативи. Вони стверджують, що мир за будь-яку ціну – це безальтернативне. Це дорога до втрати України. Це Росія реалізовує свої плани, але Україна від цього тільки програє. Мюнхенська конференція, яка завершилася минулої суботи, це показує, що в 38-му році, до речі, в Мюнхені тодішні лідери Європи, Чемберлен, Даладьє, змовилися з Гітлером і розчленували Чехословакію. Невіл Чемберлен, британський прем'єр, повернувся і сказав: «Я привіз вам мир. Я привіз вам мир, ідіть спати спокійно». Да. Через менше ніж через рік почалася війна. Тому, коли сьогодні нам розказують про мир, а ми про дорогу, якою йдуть до миру, а ми бачимо щодня втрати, це не дорога до миру. Це дорога до втрати державності. І нам не потрібен мир за будь-яку ціну. Нам не потрібно Донбас за будь-яку ціну. Тому що, коли нам розказують, що ми маємо в жовтні цього року провести вибори на Донбасі, що це за вибори? Там інфіковані російською пропагандою кілька мільйонів людей, які 6 років зомбують, що українці – це найгірше, що може бути. Разом із їхньою телячою мовою українською і усім іншим. Кого вони виберуть? Як не п'яту московську колону? Для чого нам ці вибори? Тому неможливо проводити вибори на Донбасі. Що ви робили? От сьогодні… Щоб я виробив? Да. От що б ви робили конкретно? От ви маєте можливість, наприклад, ну, уявити себе лідером країни. І от пішов в 5-й годині, там, чи близько 5-ї ранку почався цей наступ. Що б ви робили? Давав би відсіч, якщо… Ну, вони ніби стріляли у відсіч. І правильно роблять. А перестати стріляти – це не вирішення питання. Перестати стріляти – це означає підняти руки. Тому, коли нам розказують, що нужно просто перестати стріляти, і десь там догорімося посередині, на жаль, з Путіним посередині домовитися не вдасться. Я часто думаю, я ж балотувався в президенти, я впевнений, що виграю президентські вибори. Я часто про це думаю. Що робив би я? Що маю я робити для того, щоб перемогти в цій війні? У мене відповідь тільки одна. Нам треба бути сильними. Неможливо домовитися з Путіним. Неможливо, коли нам розказують виконання мінських домовленостей. Ми маємо слухати партнерів, які нам розказують про мінські домовленості. Мінські домовленості не приведуть нас до миру. І 5 років минуло від дня їх підписання, час показав. Ніхто із тих, хто підписував ці мінські домовленості, Москва, бойовики і так далі, їх не виконують. Коли нам розказують, що мінські домовленості не є альтернативою, вони не виконуються. Значить, треба шукати іншу альтернативу. Не може бути спочатку вибори, потім перекриття кордону, тому що це якраз те, чого хоче Путін. Коли мені кажуть, що ми маємо виконувати те, що нам розказують наші міжнародні партнери, хто сказав, що вони істина в останній інстанції? Хто сказав, що ми маємо безумовно, безапеляційно виконувати те, що нам кажуть? Я хочу нагадати історію. Міжнародні партнери в 38-му році здали Чехословакію. Потім здали, у них був договір про підтримку, про союзництво з Польщею. Вони здали Польщу. В результаті відсутності боротьби почалася війна. У 18-му році наші міжнародні партнери не визнали Україну як на Версальській конференції, як незалежну державу. В результаті чого ми втратили державність. За чим пішли голодомори і так далі. Тому не треба робити міжнародних партнерів як істинної останньої інстанції. Подивіться виступ нашого міжнародного партнера, президента Франції, на Мюнхенській конференції. Це ганебний, принизливий виступ, не вартий лідера європейської держави. Коли він говорить, що санкції проти Росії не спрацювали, що нам треба з Росії нове стратегічне партнерство. А в цей час в великій європейській країні, Україні, вбивають людей. А президент Франції хоче заробляти з Росії, тому йому треба партнерство. А канцлер Меркель теж хоче Північний потік добудувати, їм теж треба партнерство. Тому міжнародні партнери думають в першу чергу про свої інтереси, а не про інтереси України. Тому що б я зробив би, я б зробив би найпотужнішу армію в Європі, яка буде гарантом відновлення території, повернення суверенітету. І я б туди втратив би гроші. Тому що хто не годує свою армію, буде годувати чужу армію.
І ключове, щоб я зробив, це відновлення економіки. Тому що без економіки не може бути нічого. Пане Ляшко, я пробач, тут термінова новина, але важлива. І вона в формі питання до пана Ляшка. Отже, Володимир Путін нарешті підписав указ про звільнення Суркова з посади помічника президента Росії. І тут важливо зрозуміти, що Сурков не отримує якусь іншу державну посаду, а просто іде з державної служби. Тобто визначати українську політику він не буде, а буде пан Козак чи Козак, як насправді його звуть. У мене питання, якщо дозволиш, до нашого гостя. Якщо б він був українцем, він би був козак. А так він якийсь козак невідомий. Ну, він каже про себе. Пане Ляшко, це змінить те, що пішов Сурков у російсько-українських стосунках? Політику Кремля щодо України проводив не Сурков і не Козак. Політику Кремля проводить особисто Путін. До речі, ви задали за Козака. Він українець. Він українець. Він родом із Гайворонського району Кіровоградщини. І Матвієнко родом із Хмельниччини, здається, із Шепетовки. Багато там наших. А Матвієнко голосувала за введення російських військ. І ставила на голосування, не тільки сама голосувала, а надихала. Таких людей називають манкуртами. Люди, які зраджують рідну країну, які забувають рідну землю, рідне коріння, і які служать, так було спокон віків. Царям служили, зраджували своїх. Свої своїх же й розпинали, щоб догодити царю чи цариці. Чи зміниться політика? Ні, політика, на жаль, я не бачу жодної зараз можливості для того, щоб ця політика змінилася. У Путіна є амбіція. Його амбіція, він вважає, що це правильна амбіція. Він хоче відновити Російську імперію, Радянський Союз. І без України це неможливо. Наша амбіція протилежна. Ми не можемо домовитися з Путіним за однієї причини. У нас протилежні цілі. Його ціль – слабка Україна, наша ціль – сильна Україна. Його ціль – знищити Україну, наша ціль – зберегти Україну. Його ціль – захопити, наша ціль – захищати. Тому у нас протилежні цілі. І від того, хто в нього буде помічники, мета Путіна не зміниться. Так само, як не повинна змінитися наша мета – захищати країну, привести її до економічного успіху, привести її до перемоги. До перемоги, а не до миру за будь-яку ціну.